ефірі «Факти Одеси та області». Мої вітання. Поліцейський був тверезим. Такі висновки дає судово-медична експертиза стосовно працівника Лимавського відділу, який став учасником резонансної дорожньо-транспортної пригоди. Нагадаємо, інцидент стався 19 січня на трасі Одеса-Южне. Тоді співробітник поліції виїхав на зустрічну смугу та врізався в автомобіль, на якому їхала подружжя. Внаслідок чого у жінки струс мозку, у чоловіка, що керував авто, зламані нога та ніс. Потерпілі одразу впізнали співробітника поліції і стверджують, що той був на підпитку. Далі, за словами подружжя, правоохоронець намагався перекласти вину на них. Журналісти та громадськість пильно слідкують за розвитком процесу, і от радник начальника обласної поліції Руслан Форостяк повідомляє, справа безпристрасна і неупереджено розглядається і розслідується слідчими Лиманського поліції. Прокуратура хід слідчих дій теж тримає на контролі. У справі вже міститься висновок судмедекспертизи, в якому говориться, що співробітник поліції в момент аварії не був в стані алкогольного п'яніння. Відпустка Геннадія Труханова затяглася вже на півтора місяці. Мер пішов на відпочинок ще 26 грудня минулого року, а потім подовжив її до 21 січня. Після чого він нібито поїхав у відрядження на тиждень до Афін і Давос. А потім взяв ще одну відпустку за свій рахунок до 4 лютого. Проте на роботі очільник міста так і не з'явився. Зате неоплачувану відпустку Труханова подовжили ще до 8 лютого. А от чи з'явиться мер на робочому місці сьогодні – загадка. Одеські активісти пов'язують відсутність Геннадія Труханова з активізацією роботи НАБУ по справі «Краян». Детективи підозрюють, що мерія купила корпуси підприємства за завищеною у 17 разів ціною. Досі невідомо, куди поділися кошти, які виділили на ремонт доріг, і чому одеський аеропорт передали в приватні руки. Відповіді на ці питання НАБУ очікує отримати від Труханова. Та, не дивлячись на відсутність останнього розслідування, Національного антикорупційного бюро триває. До Міжнародного жіночого дня «Укрзалізниця» запускає додаткові пасажирські потяги за найпопулярнішими напрямками. Зокрема, 8, 9, 10 та 11 березня додаткові поїзди на Київ з Одеси відправлятимуться о 10:27. В столиці потяги прибуватимуть о 20:37. На Львів з 7 по 10 березня призначили додаткові рейси з Одеси о 16:54 з прибуттям о 5:06 до Львова. Тим часом погода в Одесі стабілізувалась. Сьогодні хмарно з проясненнями, невеликі опади, вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. Температура в Одесі вночі та в день 1-3 тепла, по області до 6 градусів вище нуля. На автошляхах області видимість 1-2 кілометри. На цьому в мене всі факти. Згодом знову зустрінемось.